Чи згодні ви, Олександр, взяти собі за дружину Наталію, оберігати, кохати та бути вірним люблячим чоловіком? Так. Олександр та Наталія познайомились завдяки спільному знайомому. Після першої зустрічі у кав'ярні молодята не розлучались ні на мить. Зараз вони збираються їхати за кордон. Чекати місяць часу не мають. І одружитись вирішили до свого від'їзду. Я вже дуже щаслива, дуже кохаю свого чоловіка. Дуже рада, що ми пішли на цей крок. Я думаю, у нас все складеться і до старості, і до золотої свадьби. Все, що потрібно молодятам, це звернутися до організаторів весілля, на місці заповнити всі документи, провести оплату та обрати зручний для себе час. Вартість такого задоволення у Житомирі 1800 гривень. Це втричі дешевше, аніж в столиці. Цікавились дуже багато, і в телефонному режимі, і особисто звертаються. Є наразі дві пари, які вже готові подати документи. Кожна пара вирішує для себе, якщо їм це потрібно, якщо їм необхідно зареєструвати шлюб, вони не можуть чекати місяць, або вони так бажають, вони впевнені в своїх почуттях, то така сума, я думаю, їх не злякає. Організатори вже охрестили шлюб за добу експрес-весіллям. Додають, що такий сервіс у нашому місті доступний не лише житомирянам, а й мешканцям інших регіонів. Дмитро Поліщук, Валентин Кузнєцов, телеканал СК1.